Урочисте відкриття розпочали з виконання державного гімну. Далі родичі з міським головою Русланом Марцінковим зняли накриття з пам'ятника. Ген-ген мої весни, яких вже не буде повік, я й не сумніваюсь, воскресне моя Україна, і люди підтвердять, що чесний я був чоловік. Таким віршем Степана Пушика його дружина Ганна Пушик вшанувала його пам'ять. Степан Григорович все своє життя мріяв щось залишити по собі. І він працював не для того, щоб десь піаритись, але він вважав, що він повинен залишитися в своїй творчості, в своїх прозових творах, у своїх віршах, піснях. І він навіть написав такі слова: «Найвища радість для поета – ім'я залишити своє». Але я ніколи в житті не чула від нього, він про це і в хаті говорив, що все-таки я залишуся, бо я дуже багато працював, працював во ім'я України, во ім'я народу свого, і я був чесний чоловік. Львівський скульптор Володимир Семків – автор пам'ятника Степанові Пушику. Для мене це така людина енциклопедія. Його сім'я каже, що він, ніхто не мав стільки записників, він знав кожне село Івано-Франківської області, кожну вишиванку, з якого вона села. Тобто він постійно це все писав, мав безліч тих записників. Цей нотатник якось наштовхнув на думку, що зробити його на фоні такого нотатника. Як фрагмент його якоїсь поетичної збірки. Голова обласної спілки письменників Світлана Бриславська так пригадує Степана Пушика. Це була дуже потужна і дуже смілива людина. Він ніколи не боявся казати правду в очі. Він був депутатом Верховної Ради першого-другого скликання і завжди Степан Григорович виступав із власною думкою, захищав інтереси громади і українського народу. Твори Степана Григоровича треба читати, вивчати, слухати пісні, які він написав. Степан Григорович Пушик – український письменник, літературознавець, журналіст, громадсько-культурний і політичний діяч, професор Прикарпатського університету імені Стефаника. Народився 26 січня 1944 року у селі Вікторові Галицького району. У 1990 році обраний народним депутатом Верховної Ради України першого демократичного скликання. Автор одного з найбільших рукописних щоденників у світі, який налічує близько 300 томів. Помер Степан Пушик у ніч на 14 серпня 2018 року. Наслідок серцевого нападу. Галина Марійчин, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.